Народні депутати проти ТЦК. Вчора я вам показував одного народного депутата, Камишин, здається, його так прізвище. Він говорив про те, що потрібно розформувати ТЦК. Вони не справилися зі своїми обов'язками про мобілізації. Ну, дійсно, не справились. Не мобілізували частину Верховної Ради, яка сидить там даремно і потрапила туди абсолютно випадково, як на мій погляд. А ось тут народний депутат пані Безугла, ви її знаєте. Розформування ТЦК дозволить відправити на фронт 50 тисяч чоловіків без угла. Знаєте, я можу Мар'яні підказати, де ще можна взяти як мінімум 410 бійців, а якщо потрясти ще і секретаріат там, і так далі Верховної Ради, то буде ще більше. А якщо потрясти чиновників такого топ-рівня і трішечки нижче, то можна набрати цілу бригаду. Ну, це реально, кілька батальйонів можна набрати, полк і не один. І, до речі, ці самі люди, вони придумали і продумали схему підготовки людей, які не служили. Один місяць в навчальному центрі, і ти вже на передовій. Так що я думаю, якщо ось ці люди, чиновники, пройдуть також цей же самий шлях, який вони для українців розробили, то вони не будуть вважати це несправедливим. Правда? Тому разом з ТЦК, якщо Мар'яна вже так відноситься до тих людей, які ще вчора виконували всі ті накази і всі ті норми, постанови, які голосували депутати Верховної Ради, і ось ці люди змушені були виконувати всі ті плани, які ставились, про це теж неодноразово говорили, що були плани, скільки мобілізувати потрібно. Так от, тепер чомусь депутати Верховної Ради стали в опозицію до представників ТЦК. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Чому народні депутати, які ще вчора приймали оці всі закони, постанови, які дозволяли деяким недоброчесним працівникам ТЦК поводити себе так, як ми це бачили на багатьох відео, чому сьогодні ці ж самі люди, які за все це голосували, чому вони сьогодні так стурбувалися за наші з вами права, за захист нашої честі, гідності? Що сталося? Що змінилось? Не хочеться сказати, може, на носу вибори? Ну, а які вибори? Виборів-то не може бути. Вибори під час воєнного стану неможливі. Про це говорив голова Верховної Ради. І не тільки він. Говорив до цього секретар РНБО Данилов. Пам'ятаєте його? Він теж десь на передовій. Щось десь зник, да? І перестав канали свої вести. Вже не слава Україні, героям слава. Все, пропав. Ну, то ладно. То така справа. Вони всі такі, на жаль. Так ось, питання залишається. Чому сьогодні депутати так на вашому боці? Що вони від нас хочуть? Вони проголосували за продаж землі. Вони голосували за великі будівництва, які в народі назвали великими крадівництвами. А сьогодні вони чомусь шукають підтримку українського народу. Вам не здається це трішки дивним? Як на мене, оці слова про розформування ТЦК, про те, що їх треба відправити на фронт, все це і є якраз популізм. Тому що люди, які спочатку опустили нас з вами в лайно, тепер намагаються сказати, що та то не ми, то хто? Я? Ви? Хто? Хто це все зробив? Хто бездумно приймав закони? Хто бездумно підписував різні документи? Хто? Хто прийняв закон про дрова? Я? Тут сам гетьман це сказав, я навіть не читав. Проголосував, не читаючи. Знаєте, колись в Радянському Союзі, там далеко, був такий революційний клич пролетаріїв. Не читав, но осуждаю. Отак і тут. Не читав, но проголосував. І це народні депутати. Їм було байдуже на те, що ми думаємо, на те, чим ми живемо, на те, чи влаштовують нас оці податки страшні. Їм було байдуже,
на те, які вони механізми запускають в суспільство. Їм було байдуже. Вони абсолютно ігнорували, які ми, чим ми живемо, як ми, чим ми харчуємось, чи вистачає нам коштів, чи почуваємо ми себе захищеними чиновниками під час цієї страшної війни, чи комфортно нам хоча б якось отримувати ті послуги, які є від держави. Чи відчуваємо ми, що люди, які ведуть нас у цій страшній війні, дійсно турбуються, щоб ми вижили, щоб ми не зійшли з розуму, щоб ми не мали стресів або мали їх мінімально, хоча б відносно від своїх же нами обраних. Думали вони про це? Думаю, що це було останнє, що їх турбувало, коли вони приймали купу різних законів, коли вони вносили ініціативи, які просто в українців викликали бурю негативних емоцій. Але ніхто на це не реагував. Ніхто не реагував ні на яку суспільну думку. І було таке відчуття, що нас просто кинули. І, власне, тому українці надзвичайно часто під новинами, з отакими дивними новаціями від чиновників і безпосередньо від народних депутатів, ставили слова пісні Кузьми Скрябіна «Нас кинули». Пам'ятаєте цю пісню? Була вона. От тоді потрібно було замислюватися. От тоді потрібно було подивитися, що ви щось робите не так. Але їм було байдуже. Їм байдуже насправді і сьогодні. Основна мета в них – це те, щоб ви залишили когось із них у владі. Щоб ви за когось із них зачепились і на виборах, коли вони будуть, пам'ятали, що ось оцей був проти ЦЦК, а ось цей виступив за захист моїх інтересів, а оцей був опозиціонер проти, там, не знаю кого. Не вірте їм. Все це маніпуляція. Все це спосіб сподобатися вам тоді, коли ви їм потрібні. Сьогодні. І, ймовірно, в найближчий рік ви будете їм потрібні. Тому вони вам будуть розповідати, що вони на вашому боці, що ТЦК не праві, що там хтось злий отам десь, щось на них тиснув, і тому вони приймали. І тому вони голосували. Але вони вважають це неправильним. Все це маніпуляція. Вони просто хочуть залишитись там, в тих кріслах, де вони зараз сидять. Або вище. Це теж нормально. І продовжувати вами управляти, приймати вам закони, розподіляти бюджети, набивати власні кишені, тумбочки, закордонну нерухомість викуповувати, будувати майбутнє для своїх дітей там, за кордоном. А вам будуть розповідати про патріотизм, про стійкість, про волю до перемоги і інші абсолютно потрібні речі. Але коли це говорять люди, які самі вчиняють інакше, нічого хорошого від цього не буде. Я за те, щоб українці довіряли своїй владі. Я за те, щоб українці любили і поважали своїх чиновників. А чиновники, щоб були відкритими до громадян. Але як же ти будеш відкритим, коли ти хочеш не того, що хочуть громадяни, а потім, коли від цих громадян залежить, чи залишишся ти там, ти починаєш грати роль такого народника, роль такого впевненого в необхідності захисту інтересів народу. І все це викликає ще більший подив. Проблема в тому, що, на жаль, ми з вами періодично повторюємо одну і ту помилку. Ми не пам'ятаємо, що нам говорили, ми не пам'ятаємо, що нам обіцяли, ми не пам'ятаємо, яку халепу ці люди робили, і продовжуємо за них голосувати, кажучи, що нема за кого. А за кого голосувати? І отак 33 роки підряд. Змінюйте свою свідомість, пам'ятайте, що ці люди роблять, спостерігайте за ними і не довіряйте їм,
якщо вони вас регулярно обманюють. Повторюю, регулярно. Тому що не завжди, коли ти даєш обіцянку, від тебе залежить, що ти можеш це виконати. Але коли ти пояснюєш, чому ти це не зміг виконати, і яку ти альтернативу пропонуєш, це одна ситуація. А коли вам просто тупо в наглу брешуть, регулярно, систематично і дуже нахабно, а потім приходять до вас і починають робити вигляд, що вони вас захищають. Ваші голоси важливі. І отака їхня поведінка якраз і підтверджує тезу про те, що ваша свідомість, ваша пам'ять, ваше бажання зробити країну кращою їх лякає. Бо вони розуміють, що якщо ви не забудете, не забули, що з вами робили ще рік тому, то значну частину цих чиновників ви більше туди не пропустите. Не забувайте підписуватись, коли війна закінчиться і будуть вибори, у нас буде шанс не допустити ось таких на 180 градусів знову до влади. Їм там не місце. Нехай будують бізнеси, йдуть в університети працювати, в школи, лікарями. Вони ж так потурбувалися про нас всіх. Тому на кожному місці буде їм дуже комфортно на 10-15 тисяч гривень на місяць. Але нічого, у них є накопичення, щоб гарно існувати. А нам з вами потрібно рухатись далі. Ми навіть не будемо їм нагадувати. Бог з ними. Правда? Ну, це не точно. Але пообіцяти ми можемо. Бережіть себе. Ми не обманюємо одне одного. Ми працюємо заради України.